Співробітники дитсадків, шкіли, лікарні Воловецького району на Закарпатті вже кілька місяців без зарплати. У місцевому бюджеті немає на це грошей, принаймні так стверджують чиновники. Люди у відчаї вийшли на вулиці і перекрили трасу. Працівники дитячого садка в селі Підполоззя не отримують зарплату ще з вересня. Марина працює тут вихователькою, її чоловік Руслан – оператором котельні. У них двоє дітей-школярів. Сім'я ледве виживає. Подумають про заробітки за кордоном. Живемо у батьків. За рахунок їх, у яких 1200 пенсії. Маму, хочу мандаринку, Кароліночко, почекай, вже скоро буду мама мати гроші та купимо і цукерки, і мандаринки. Завідувачка розповідає, робочий день в дитсадку починається і закінчується запитанням, коли дадуть зарплату. Але вона всім чесно відповідає, не знаю. На це питання навіть не можуть відповісти нам у районі. Вони кажуть, що всі служби повідомлені, всі знають, а візи нині там. Без грошей сидять і техпрацівники місцевої школи, прибиральниці, завгосп і кухарі. Я написала заяву на звільнення. За мене платять мої діти. Мені ганьба перед моїми дітьми. Іде Миколай. Зарплати співробітникам дитсадків, техпрацівникам шкіл і молодшому медперсоналу за законом повинні платити з місцевого районного бюджету. Голова райадміністрації каже, регіон дотаційний. Без фіндопомоги не обійтися. Я на Мінфін вплину. Як? Чи на бюджетний комітет Верховної Ради я вплину? Дотація вчасно не поступила, тому що скинули все на районний бюджет. Обласна влада допомогти району теж не може. Крім Воловецького, зарплати не отримують і в Міжгірському, Тячівському та Хустському районах. Сьогодні у обласному бюджеті меж повісилася. У нас навіть гривні немає на ліквідацію наслідків, не дай Бог, щось тут станеться. Все, що ми могли з районних бюджетів, з обласного бюджету, ми вигребли. Ми надіслали офіційний запит до Мінфіну із запитанням, коли Закарпаття отримає фінансування. Відповіді поки що немає. Тим часом люди чекати не стали. Вихователі, шкільні кухарі, медсестри і санітарки вийшли на трасу Київ-Чоп і майже на годину зупинили рух. У такий спосіб намагаються достукатися до чиновників. Ольга Теребинська, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер».